Підтримати підприємців з інших областей, котрі пішли на локдаун, вийшли на майдан незалежності представники малого і середнього бізнесу у Хмельницькому. За словами підприємниці Галини Мудрецької, вона проти заборони працювати ринкам та невеликим крамницям. Або якщо закриють, то закриють всіх. І міську раду, і обласну раду, всіх. І епіцентри, і кафе, і всіх, щоб закрили. Тому що виходить, що нас закривають, податки ми все одно маємо сплачувати. Навіть якщо нас закрили, нас не звільняють від податків. І їсти нам за щось треба, комунальне платити треба. Що я працюю на себе. І ще дівчина, яка працює, також заробляє гроші. Ми розуміємо, що люди хворіють. Але якщо хворіють, то я ж кажу, зачиняти треба всіх, а не тільки підприємців. Заборона підприємцям працювати під час карантину – це обмеження конституційних прав на працю та підприємницьку діяльність, вважає співорганізаторка акції Тетяна Слащук. Працює все, крім маленьких ФОПів. Я не розумію, чому в цій країні тільки ФОПи мають сидіти на карантині. В нас допоки що помаранчева зона, і ми вважаємо, що ми маємо зробити все, щоб хмельничани лишилися і працювали. Я не вважаю, що маленькі крамнички мають бути зачинені і не можуть працювати хоча б по дзвінку. І ринки на свіжому повітрі теж мають працювати. Підприємці підготували попередні листи до міської ради та облдержадміністрації з певними вимогами, додає Тетяна Слащук. Дайте нам можливість працювати. Тобто бізнес має працювати, врачі лікувати. Може бути все, що завгодно. Той вірус може на 10 років бути, може бути ще гірші віруси. Ми хочемо працювати. Це наша основна вимога. І основна вимога, щоб нас не закривали, і навіть якщо буде червона зона, щоб нам дали працювати. У влади був рік підготуватися до того, до другого локдауну. Я думаю, що наша місцева влада зробить все, щоб ми працювали. Я так сподіваюся. Листи з вимогами передали до міської ради та ОДА. 22 березня запланована акція у Києві, додають підприємці. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.